Думаю, я вже казав. Не знаю, я вже розказував про телепатію, ні? Добре. Коли я був молодий, люди приходили до мене на семінари. Вони були щиро зацікавлені і питали, а як щодо телепатії? Вона існує? Я відповідав, що ще ніколи не бачив її у дії, а вони стверджували, що бачили. Я сказав, ну покличте тих людей і подивимось, чи вийде щось у них. І от, ми запросили хлопця з Індії на ім'я Астоя. Він сказав, що ніколи не користувався телефоном, оскільки завжди спілкується телепатично. Я відповів, ого, якщо ти можеш це продемонструвати, я готовий покинути науку. Навіщо витрачати на неї час? Адже те, що вважається телепатією, це аналогічні цінності. Ви ростете разом із кимось, читаєте одні й ті самі книжки, ходите в одну школу, ви можете пройтися по вулиці і оцінити ситуацію, а тоді подивитись на хлопця і підморгнути. І якщо у вас однакові цінності, то отримаєте таку ж реакцію, розумієте? Люди вважають, що це телепатія. Приміром, під час Другої світової війни деякі жінки прокидались уночі і казали, з моїм сином щось стало. Я знаю, це точно. А наступного дня із військового відомства могло прийти повідомлення про те, що їхній син загинув у бою. Хіба це не доказ? Я написав у Міністерство оборони і спитав, чи насправді отримують подібні листи. Мені відповіли, ми щодня отримуємо по 15 тисяч листів, ніби з моїм Джонні щось сталося, а нічого не сталося. Ви чуєте тільки про випадкові збіги, розумієте? Особисто я вважаю так. Я також знаю, що поверхня мозку захищена мозковими оболонками. Це щось на зразок мембрани, яка стримує інформацію. Навіть якщо ви думаєте про конкретні речі, вони не покидають голову, оскільки перекриті мозковими оболонками. І не лише. Усі нерви покриті мієліновою оболонкою. Знаєте, що це? Це свого роду ізоляційний чохол, щоб нервові вузли не сплуталися один із одним, і щоб я не сказав «доброго ранку, пішов ти». Мозок влаштований зовсім не так. За лайку відповідає одна область, а ця – за інше. Коли ви думаєте про матір, перед очима постає образ чудової сивоволосої жінки, а хтось інший думає про жінку, яка била його у дитинстві. Тож у всіх нас різні асоціації. Тому телепатії не може бути. Наш мозок по-різному зберігає інформацію. Наприклад, у чиїсь голові комунізм означає диктатуру і фашизм. Другий вважає, що це лише диктатура, а третій, що від лібералів одні неприємності, розумієте? Тож у кожного свої асоціації, вони різняться. Але якщо в нас немає ідентичних понять, то ми не можемо вплинути на інших. Так ось, багато років тому, на семінарах, я раніше проводив семінари, люди приходили і питали, а як щодо того, що за межами фізики? Ви тільки про фізику розповідаєте, а духовний світ як щодо телепатії і так далі. Тоді я сказав, що не сумніваюсь в існуванні телепатії, але ніколи з нею не стикався. І от ми з друзями скинулись і запросили хлопця з Індії, який стверджував, що володіє телепатією. Я читав про нього. Його вважали найкращим. Звали його Астоя. Ми запросили його до нас у країну, і я попросив, будь ласка, прочитайте мої думки. Він сказав, я взагалі не користуюсь телефоном і розумію все телепатично. Я сказав, якщо ви продемонструєте це, я закричу про це з найвищої башти. Навіщо тоді створювати телефон? Навіщо взагалі цікавитися наукою, якщо люди можуть таке? Тож я попросив, можете продемонструвати, а вже ж відповів він. Я запитав, вам краще, щоб був день, ніч чи повний місяць? У яких умовах краще? Він відповів, що байдуже. Я спитав, якщо я про щось подумаю, то ви скажете про що? Він сказав, запросто. Я спитав, а якщо це буде щось наукове? Він відповів, ну я не опишу це науковими термінами, але опишу саму подію. Я сказав, що мене це влаштовує. І я уявив собі те, що звичайна людина не уявила б. Наприклад, літній людині можна сказати, у сім'ї була смерть 3 тижні, 3 місяці чи рік тому. Звісно, якщо вам 70 років, то, напевно, смерть у сім'ї була.
Якщо говорите з молодою дівчиною, то думаєте наступним чином. Чому твоя сестра ходить на побачення, а ти ні? Ви зондуєте ґрунт. Завжди є певні теми для конкретних людей. Існує не більше 6 тем, які хвилюють дорослих. Дім, орендна плата, пошук роботи. Він багато про що згадує, а коли ви нахиляєтеся вперед, то даєте йому підказку, на правильному шляху він чи ні, розумієте? Дайан, ти думаєш про щось, що пов'язане з членом твоєї сім'ї, так? Він перевіряє ймовірність. Ось що я собі уявив. Маленьку білу мишку. Я уявив, як вона йде в зоопарк і з'їдає слона. При цьому не збільшуючись у розмірі. Якщо телепатія існує, то проявиться, оскільки це за межами будь-яких норм. Якщо, звісно, телепатія взагалі існує. Адже як може мишка з'їсти слона і не збільшитись? Він був би шокований. Він сказав, я бачу вашу покійну дружину, вона стоїть за вашою спиною. У мене ніколи не було ніякої покійної дружини. Але, може, просто в цей раз він промахнувся. І тоді я уявив ще дещо, розумієте? Я уявив собі пилу для деревини, теслярську, знаєте таку? В неї було дві ноги, і вона пішла в ліс. Дерево побачило її і розпиляло її навпіл. Я мав дізнатися напевно, чи є телепатія, щоб це був не збіг. Звісно, він не міг назвати нічого з того, про що я подумав. Я спитав, як так? Невже тому, що я так негативно до цього ставлюсь? Я хочу знати, чи існує телепатія насправді. У нього так погано виходило, що я відразу зрозумів. Він шахрай.